Перед новорічними святами на Критому ринку прилавки ломляться від різноманіття продуктів. Є тут і все, що потрібно для олів'є. Першою нам на очі потрапляє картопля. Для салату її потрібно приблизно 4 штуки. Коштуватимуть вони 9 гривень 30 копійок. Далі за списком – морква. Кілограм 8 гривень стоїть. 225 грам – рубль 80, гривень 80. Продавці розповідають, ціни піднялись тільки на свіжі огірки та помідори, а от вартість інших овочів навпаки знизилась. Наоборот, подешевело. Ну, именно в плане овощей подешевело. Ну, допустим, если 2 месяца назад картошка была 18, сейчас она 13-12. Ну, это так, как было, так и осталось. Безпосередньо на ринку знаходимо магазин, де є потрібні нам інгредієнти. 300 грамів лікарської ковбаси коштує 30 гривень. Кажуть, ціна на цей м'ясний продукт теж не підвищилась перед святами. Є тут і майонез та горошок. Майонез в основному беруть на олів'є. Середній процент – гривень 15 він стоїть. І горошок. Середня баночка – 24 гривні. 4 яйця для салату коштуватимуть 14 гривень. Свіжі огірки обійдуться у 25, мариновані – у 8. Тож середня ціна за кілограм олів'є – 103 гривні з маринованими огірками і 120 гривень зі свіжими. Та не салатом єдиним, як то кажуть. Ми вирішили запитати у містян, що вони збираються готувати на Новий рік. Холодець обов'язково, олів'є обов'язково, ну що ще? Вінегрет, та все, все, сядемо і будемо кушати. Ну, ночі немножко, першого в основному будемо кушати. Традиційно олів'є, холодець, нарізка, сир, ковбаска, все таке, некоторі ізиски, сладкий стол, сьомги немножко, красної ікри. Ну що ще таке ізискане? Конфети хороші. М'ясо на ринку коштує 110-120 гривень, а от головний фрукт Нового року – мандарин – можна купити від 30 гривень за кілограм. Яна Потоцька, Владислав Овчаренко, телеканал Z.